На сьогоднішній день він вже п'ятий місяць знаходиться в полоні. Був на Азовсталі, в Маріуполі. В кінці травня вони вийшли за наказом. І ось по сьогодні про нього у мене інформації немає. Тобто я не знаю, де він перебуває, я не знаю, в яких він умовах і як він себе почуває. Ось на момент нашого останнього спілкування, це було за день до того, як він виходив, в принципі, останній раз, коли я голос не чула, тому що був дуже поганий зв'язок, тому ми переписувалися просто. Ось я питала, що ти, як ти? Він казав, що все добре. В принципі, він весь час це все казав. Ось. Хоча в ті рази, коли вдавалося нам поговорити саме по зв'язку, по телефону, коли чути чутно було, що в принципі там не все добре. Ось там хай ті 2 хвилини був той дзвінок, і повністю ці всі 2 хвилини там було чутно, що там постійно щось бахкає, взривається, і при тому чутно дуже добре. Сам Андрій, він дуже спокійний. Ви знаєте, така людина, яка завжди обіцяє, ось обіцяє і завжди робить. Ось так от у нас було. Тому він обіцяв, каже, я повернуся. Я кажу, ти ж розумієш, що ти свої обіцянки завжди виконуєш, тому повинен повернутися. Але як ми бачимо, вже п'ятий місяць обмінів практично немає. І в нас немає розуміння про те, коли вони повернуться. В Маріуполь він поїхав, як і всі його товариші. Це в них була ротація, там планова. Він поїхав 8 лютого. 8 лютого він поїхав. Ось, пам'ятаю, що дуже не хотіло його відпускати, тому що казала, що, в принципі, 3 місяці – це дуже довго буде без тебе мені. А бачите, вийшло, що 3 місяці було б, в принципі, мабуть, нормально, бо все в нас було гаразд. 24 числа, ось коли це все почалося, я йому написала спочатку. Ось, потім пізніше він вийшов зі мною на зв'язок. Ось, а я кажу, а як так? Що дійсно так? Він каже, та ні, не хвилюйся, все нормально. А бачив, бо відеозв'язок, бачив, що ж вдітий повністю, як в всьому обмундіруванні. Ось, і каже, та ні, ти не хвилюйся, то все буде добре. Завжди він мене так спокоював, все буде добре. Те, що тут відбувається, вже знаючи тебе, тобі краще не знати. Він знав, що я дуже все сприймаю, в принципі, близько до серця, і так, до себе відношу, і взагалі дуже за нього приймаюся, тому так не казав. Але розповідь про те, як розбомбили там зоопарк місцевий, казав, що бачив, як тікали ці звірі, і звірі бігали по місту. Ось, на початку березня, там же ж в Маріуполі повністю зник зв'язок. Ось на початку березня. І це 15 днів до того, як прийшло до мене його повідомлення, що красотуля, я живий, все хорошо. Ось у ці 15 днів вони казались, я не знаю, як 15 років просто. Я думала, що це довго. Ось. А тепер ми бачимо, що це вже 4-й місяць. Не ми про них нічого не знаємо, і їм не дають з нами зв'язатися. За дня 4 до його дня народження ось він зателефонував отак от дуже пізно, вночі, можна сказати. Так як він завжди, в принципі, беріг отак мій сон, тому що бувало таке, я кажу, якщо в тебе є можливість написати мені пізно, напиши, я, можливо, там не буду спати, або почую, я тобі відповім. Ні, ти повинна спати, повинна тут висипатися. Ось, а це він зателефонував, я вже спала. Ось, і якось таке перечуття було, знаєте, щось не так. Я кажу, а що сталося? А він каже, ні, нічого, я просто хочу почути твій голос. А я кажу, ти не обманюй, тому що я знаю, що не може бути такого. А він каже, все буде добре. І потім він зник зі зв'язку, це ж на 4 дні. На 4 дні і на свій день народження, знову-таки, це пізно вечором, йому вдалося вийти на зв'язок, він написав, що з ним все добре. Звичайно, я його поздравила. Я йому і так написала, самого ранку на його телефон. І ми з ним, в принципі, майже регулярно, майже кожного дня ходили на стадіон бігати. Теж. Я не скажу, що я там спортсменка. Ні, також є в нас в Кривому Розі велоклуб ВІВ.
Ось, і він там завжди приймав участь в цих всіх заїздах, змаганнях, приймав участь і в забігах, і в заїздах на велосипеді. Оце його була, скажімо так, пристрасть. Ось одного разу він і мене брав, то я була там як волонтер, ну, перший раз, коли була, це минулого року, так, на Залізній Сотні. Для мене він завжди робив якесь, знаєте, маленьке свято. Завжди дарував квіти. Тобто вдома у мене завжди були квіти, завжди-завжди.